Впродовж квітня у Слот-Сіті кожен день – день народження бажань. Зараз ведеться багато розмов про те, що народ дуже незадоволений владою у недофедерації. У нас всю, можна сказати, центральну Росію топить, і всі мовчать. Люди лишились всього, а президент сидить і мовчить. Я вважаю, ніякої інаугурації, тільки відставка. В відставку Путіна і в відставку всіх губернаторів. Міністр МЧС Росії. Щоб Путіна прихватили. Паводки, мости, що впливають, українські БПЛА, подорожчання бензину, яйця втридорога. Мовляв, все це викликає народний гнів. Іди надо мені, я налоги плачу всі. За заработані гроші заплачу, за те, що построїв, заплачу налоги. Зараз ви мені говорите, якщо ти там не прописан, ти ніхто. А я потеряв за всю життя, работав, і этот котел потеряв тепер все. Чому ми повинні самі йти к вам? Пожалуйста, мой дом затопило, посмотрите, как это. Пожалуйста, придите к нам. Мне вообще без разницы, кто тут вообще в форме или нет. Ну, а смысл? Я вот серьезно, мне вообще постреляться, мне вообще... Але все це не більше, ніж такий вже звичайний бунт на колінах. Ви кажете, евакуюйтесь, пожалуйста, тільки нас в наглу розтаскують, нас залазюють. Красно-біле обворовали, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и просто обворовывают дома. Влада відкупиться, залякає, десь задобрить, когось покарає, і бунтарі знову стануть у стійла. Вони знову почнуть обожнювати свого царя і ледь не добровільно підуть вбивати умовних українців, казахів або естонців. Всі, хто йдуть вбивати українців, йдуть вбивати українців добровільно. Це теж повинні всі розуміти. Вот. За деньги, за большие для них деньги. Чого сюди прийшов? Денег заработать. Денег заработать. Заработал? Не потрібно тішити себе думкою, що ті, хто йдуть на війну, одурманені пропагандою. Так, є і такі, але основна маса майбутнього м'яса в курсі того, що відбувається в Україні. Вони знають всю правду. В этом їх отличие очень большое от нацистской Германии. Но в нацистской Германии там была реальная оппозиция Гитлеру. Их было много. И там были реальные концлагеря, где людей убивали тысячами, да. А потом миллионами. В Мордорі ж опозиція майже вся з обугром, і звідти марить казками типу щасливої процвітаючої Росії. А ті, хто залишився у недофедерації, показують своє незадоволення, як не ліхтариками. Любов сильнее страха! Противопоставлення тому, що говорять по телевізору. Не воїнственне щось, а щось таке добре, просте, ніяких от... Так брязком порожніми каструлями. Акція «Марш пустих каструль» проходить во всіх містах. От Новосибирська до Пітера. Але так узурпатора не перемогти. Така опозиція – це не більше, ніж німий євнух у гаремі. Тим паче, враховуючи, що у всі віки рушійною силою московицької влади була кров та пригнічення. Що мешає жити краще без війни? Мешає те, що ми імперія. Те, що ми существуємо тільки поки угнітаємо інших. Наш хліб – це страдання інших. Типовий паразит, який невблаганно харчується чужою плоттю. В общей сложности Москва вела в Эстонию до 22 тысяч солдат, 300 танков и 250 самолетов. И цей паразит ненаситний, живе, поки є кого поглинати. Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, Украина, на подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой? Самі можете догадатися. І здавалося, вже майже 500 років цей монстр існує. Що може його зупинити? Виявляється, може. І найближчим часом шанс на те, щоб остаточно покінчити з кровожерливим московицьким царизмом, чи не найкращий за усю історію його існування. Одна країна, один президент, одна победа. Як ви вже зрозуміли, надії на московицьку опозицію нікчемні. Куди ефективніше вплинуть на розвал недофедерації два інших фактори. Фактор перший – імпортозаміщення. В 2021 году Росія потеряла 1 200 000 человек. Это больше, чем такие города-миллионники, как Омск, Воронеж или Новосибирск. Такими темпами через 15 лет в Росії не буде ні одного города-мільйонника. Ну чому ж? Міста-мільйонники будуть, от тільки не всі в Росії. І жити там будуть не зовсім московити. Обратите внимание на то, які регіони показали естественний прирост населення. Ингушетія, Чечня, Тыва, Дагестан, Якутія, Ханты-Мансийский округ, Ямало-Ненецкий, Ненецкий округа, Республіка Алтай. В итоге наша страна рискує получить на своїх територіях за Уралом нерусское население уже через 10-15 лет. І це недалека перспектива, а динамічний процес, який вже набрав великих обертів.
Поедьте ко мне на Доны, сходите вечером на дискотеку в любой сельский клуб, там русских мальчиков нет, их бьют. Они туда не ходят, туда ходят русские девочки и не совсем русские мальчики. Когда, допустим, в селе сегодня Потапов, сегодня в школу, в первый класс пошла только одна русская девочка. А все остальные нетитульные народы России, вы представляете? Все остальные турки. Все остальные в первом классе турки с русскими паспортами. Я ничего не против говорю, они тоже наши российские граждане. Ну как-то мне на Дону это немножко непривычно. Час звикати. Згідно Великому Турану, Ростовська область, як і частина Краснодарського краю, повинні стати перлиною Османської імперії. Как сообщает Ростов-газета, турки-месхетинцы очень быстро заполнили Ростовскую область. Если в 2002 году в регионе их насчитывалось около 28 тысяч человек, в 2010 порядка 40 тысяч, то к настоящему моменту уже свыше 80 тысяч. С учетом того, что русские перебираются из ростовских сел в города, то некоторые поселки превратились в турецкие. Там турки-месхетинцы составляют чуть ли не 100% населения. А коли цей поріг дійде до 100%, турки вимагатимуть автономію. Після Народна Республіка і Ердоган врятуй допоможи. Перевірена класика. Рано чи пізно, ведь ми так і страну потеряємо. Дело рано чи пізно, у нас населення то заміниться. Ведь ми ж прекрасно розуміємо, що на страну з ядерною державою ніхто не нападе. Нас розвалять ізнутрі. Дуже хочеться у це вірити, причому виграють від цього навіть самі московити. Росія буде прекрасним містом для жительства. Як тільки вона розділиться на національні государства. Але імпортозаміщення – це лише один фактор розвалу імперії. І він не дасть 100% гарантії, оскільки дуже залежний від географічних розкладів. Імперія, якщо втратить Інгушетію, втратить Чечню, втратить Тыву, вона залишиться все одно імперією. Тому що ці республіки, вони знаходяться на окраїнах. І тут ми наближаємося до другого фактору, який набагато суттєвіше прискорить кінець недофедерації. Називається він «корінні народи». Заложили атомну бомбу під завдання, яке називається «Росія». Першими натиснуть на кнопку чеченці. Ічкерія усю свою історію демонструвала дух та бажання свободи. Чого варті навіть дві чеченські війни, які Московія програла. Після першої їм довелось виводити свої війська з Чечні. Я не довіряю Росії, просто не довіряю Росії. Просто, якщо я довіряв би, мог би відкрито сказати, що кончилася війна. Я не можу сказати, що війна кончилася. Цей чеченець мав рацію. Через три роки московитяни порушили Хасавюртські угоди і знову вторглись в Ічкерію. І знову програли. Тільки цього разу вдалося знайти манкурта Тайпу, якому виявилося простіше платити данину, ніж постійно воювати. А Росія платить дань Чечне за счет русского народа. Мы засыпали деньгами Чечню. Вы заставили сегодня русских платить дань. Да-да, точно. Але гроші мають властивість закінчуватися, а без грошей утримувати власну армію неможливо. І справжні чеченці цим скористаються миттєво. Вони вже просуваються лісами Білгородщини. Ну, іншалла, скоро дійдемо і до Кавказу, і до Москви, і куди треба. Іншалла, ближайше. Ми ще готові в будущее. Діло времени тільки. І на думку голови Кабінету міністрів Ічкерії у вигнанні Ахмада Закаєва, часу як у Кадирова, так і у Кремля залишилось відносно небагато. Я не думаю, що у Путіна і у сьогоднішньої Росії є 5-8 років. Поки йде війна, я думаю, що йдуть процеси, які нас підготовлюють к неизбежності того, що Росія перестане существувати в тому виді, в якому ми її знали до сих пор. Новчі та й інші народи недофедерації чи не напряму пов'язують свою свободу з перемогою України у боягузливій путінській війні. Росія проіграє в цій війні. А проіграти в цій війні – це ніщо інше, як в послідовщим розпад самої Росії. І ці процеси вже ізнутрі почнуть давати о себе знати. Ічкерія стане локомотивом у цих процесах, але вагонів у цьому потягу повинно бути дуже багато. Чечня, мабуть, можна допустити, що вони вийдуть першими. Но я очень надеюсь, что этим процесс не ограничится, а наоборот, это покажет пример другим республикам. Я надеюсь на полный распад, а не выход отдельных регионов. Я думаю, что это в интересах всех коренных народов России. Правильно. Окрім економічних переваг, усі без винятку корінні народи недофедерації мають серйозний зуб на московицьких окупантів. Адже практично усі завоювання Мордора несли із собою знищення цих етносів. Неужели хтось полагає, що народи це забули? Кто-то полагает, что это могло быть вытравлено и затушевано там советской властью или современной пропагандой. Никогда это никто не забудет.
І як би нові підручники історії не перетворювали науку на посміховисько. Ми повинні сьогодні побідіть, як Нельсон Мандела побідив кріпосне право. Розмотати, як довгорукі катушку Тесли. Превзойти очікування, як Столипін, коли зібрав самоліт Сікорського. Чого? А, ви новий учебник по історії ще не читали? Зря. Хороша книга. Скорее би фільм. І як би московицька пропаганда не старалась, біль предків не буде забутим. Ми винні во всьому. В убитих туркменах, адыгах, фінах. Да. Ага. Да, адыги, виновны, простите, да. Самі себе вирізали і збросили в чорне море. Ну, де ми-то були? Где вы были? Да, мы что такого сделали? Я перечислил все те народы, которые вы покоряли и включали. И ни один из них не погиб. И эти народы сохранили свою культуру, язык, религию. В отличие от народов, которые покорили англосаксы. Да, спросите об этом у адыгов, спросите об этом у чеченцев. Я могу спросить об этом и адыгов, могу спросить об этом у чеченцев. А давайте дійсно спитаємо у адыгов. Что с вами сталося 160 років тому? Практически черкесский народ 200 лет находится в изгнании. 90% черкесов были уничтожены или же изгнаны в Османскую империю. 21 травня 1864 року Московія прийшла на землі адыгів. І дуже їм сподобались ці краї – пальми, гори, тепле море. Земля закубанцев, черкесов, була нужна государству. В них самих не было никакой надобности. Последней столицей Черкесии была город Сочи. От Сочи до Моздока это была историческая территория с единым культурным комплексом, единым самосознанием народа, который там живет. Адыги відмовились переселятися вглиб империи та були вигнані з рідної землі. Согласно архивным записям Российской империи, более 400 тысяч черкесов были убиты во время массовой ссылки. По неофициальным данным, это число составляет почти 1,5 миллиона человек. Да, это был геноцид. На мой взгляд, это вот чисто по-научному очистка территории, а именно такого был план Милютина, от коренного населения и заселения его армянами и казаками, и русским населением. Але у вигнання адыги не загинули, а навпаки відновили свій етнос. Этнос наш немалочисленный, около 5 миллионов потомков, изгнанных в Османскую империю черкесов, проживают сегодня в Турции. Мало того, на диво, вони зберегли мовний та культурний побут, шанують свою історію. И минимум половина из них до сих пор, как бы это странно для многих не звучало, говорят на своем родном языке. Каждый год, 21 мая, черкесы со всего мира чтят память своих предков, убитых и депортированных в 1864 году. Адыги ненавидят московитов, та тем паче не хочуть гинути за них. Большой поток беженцев после объявления мобилизации, их тысячи и тысячи людей, которые уехали вообще из России, не желая никаким-либо образом сотрудничать с преступной российской властью и быть рекрутированными в армию, которая воюет против Украины. Дехто з них не соромиться навіть нахабніти. Приїхавши на батьківщину, адигейський опозиціонер попросив поставити у ресторані пісню «Батько наш Бандера». Поставили, да, пісню, но даже до середины этой песни не доиграла. Все сразу же эту песню отменили, скажем так. Я був задержаний. І тому ми не здивуємося, якщо найближчим часом адиги захочуть повернутися на свої історичні землі. Турції 5 мільйонів черкесів, яких за 300 років цар видавлював в Турцію, поскольку вони мішали нормальному розвитку Юга Росії. І їх турки можуть направити на Северний Кавказ. І ми його потеряємо. Направляти нікого не потрібно, вони самі цього хочуть. Але ми не забули, хто ми такі. Ми знаємо, де наша родина. И у нас сегодня, благодаря украинскому народу, благодаря вооруженным силам Украины, открылось окно возможностей вернуться на историческую родину и восстановить свою государственность и свои исторические территории. И черкесов много было. Очень лютые. Ну що ж, ми можемо лише побажати успіху та сказати, що допомога адыгів не завадила б ЗСУ. Тож, вперед! І бої будуть йти на югі Волгоградської області, Ставропольський край, частично Краснодарський і Ростов. От у нас будуть
Южний фронт. Такий подвійний фронт нам набагато більш подобається, ніж правобережжя Херсонщини. Вони що, виступають за відділення окремих територій від Росії? Хочуть розпаду Російської Федерації? Чого вони добиваються, подібні діячі? Але поки Нохчі та Адиги підступають до недофедерації з кордонів, є один народ, який закипає зсередини. У названні башкірці це для нас таке ж, як би, оскорбительне названня, як хо. Башкорти – гордий тюркський етнос, який не змогли підкорити монголи. Башкорти двічі пристойно давали московитам по зубах, і двічі цар надавав їм незалежність при умові, що вони йому присягнуть. І двічі Московія порушила свої обіцянки. Коли башкорти на чолі з місцевим батиром Салаватом Юлаєвим знову збунтувалися, їм за це влаштували перший геноцид. Було вбито до чверті усіх башкортів. Ще тисячі заслано на каторгу і в солдати. Другий геноцид московити організували у 20 столітті. Голодомор 21-го року. За даними місцевих істориків, Башкирія втратила половину населення – до 700 тисяч людей. Потім ще вдарили репресії 30-х, і народ знову опинився на межі вимирання. Тому зараз навіть у своїй республіці вони лише третя за чисельністю нація, після московитів і татар. Але це не заважає їм бути гіперактивними. Навіть не дивлячись на відсутність домінантності, башкорти не соромляться відстоювати свої символи та пам'ятники. Згадати той же мітинг проти знищення священної гори Куштау. Козли! І вони відстояли свою святиню. Навіть Кремль не зважився протистояти розлюченим башкортам. Гора отримала статус особливо охоронюваної – пам'ятник природи. Але через 3 роки влада знову вирішила віддати одну із гір для пошуку та видобутку корисних копалин. Місцеві на чолі з Фаїлем Алсиновим знову обурились через дану ініціативу, після чого проти Алсинова було порушено справу. І почався вже всім відомий Баймак. События в январі этого года показали прекрасно, что потенциал у национальных движений огромный, что они более мобильны, что они более пассионарны, национальные движения. Сотні людей трохи менше тижня чинили опір поліції та вимагали звільнення з-під варти Алсинова. Останній не здавався навіть в ув'язненні і закликав до боротьби за свободу. Этот призыв он пошел не только к жителям Республики Башкортостан, не только к башкирам, но и ко всем народам России. З призывом, що виходити нужно не за Фаїля Алсина, а виходити за притеснення національних меншинств Російської Федерації. І вже підхватили цю естафету вже і калмики, і буряти, і якути. Комок вже підійшов до самого горла. Корінні народи недофедерації на своїй рідній землі стали ледь не рабами Москви. Убирають язики, грабять їх землю, розхищають їхні природні ресурси. Переписали конституцию, убрали суверенитеты, там, федеративные договоры, отказались продлевать. Все это вкупе, это, конечно же, надоело. Все это копилось-копилось, весь этот негатив у народов. И вот нас просто у башкира у первых прорвало это. Их не устраивает то, что сейчас происходит с их республикой. Их не устраивает то, что происходит сейчас с их народом. Ихние оппозиционные лидеры є инициаторами створення єдиної армії корінних народів. И создать единую вооруженную армию, состоящую из сил национальных республик, после поражения России со всеми объединенными силами войти на территорию России и добиться ее поражения и полной ликвидации. З цим, щоправда, можуть виникнути проблеми, оскільки це створить прецедент для Кремля на відкритий спротив. Не будет же кремлевская власть бить ядерным оружием по своей собственной территории, когда мы в нее вступим со своими войсками. Це дуже спірне твердження, враховуючи деякі нещодавні заяви московицьких лідерів думок. Я хочу сегодня на игре сделать предложение. Предложение? Я надеюсь, не как у Симонян, позитивное? Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного. Ні ядерної зими, которую все бояться, ні чудовищної радіації, которая умрет всіх. Або ось іще. На удивление, всем Алканавтович призывает бабахнуть ядерным орудием не по Украине или Европе, а по территории Российской Федерации, а именно по Дальнему Востоку. Алкофюрер заявил, что ему не жалко разных бурятов и каких-то там якутов. Мы будем вынуждены пи***ть ядеркой по нашему Дальнему Востоку. Вся ответственность за тысячи дохлых или мутировавших мирных якутов, хуйтов и остального русского скота будет лежать на Америке. Це, звісно, жарт, але не забувайте, що у кожному жарті є доля жарту. Тому в першу чергу башкортам варто продовжувати розхитувати човен зсередини.
І не шумом порожнього посуду, як це роблять московити, а реальними діями. Ніхто, крім нас, наші республіки не буде освобождати і робити їх незалежними. Це дуже правильне твердження. Лише зі зброєю у руках можна перемогти московицького ЦАПа. І чим більше корінних народів підніметься, тим більше шансів буде на свободу та незалежність. Сьогодні ми показали трьох із них – нохчів, адигів і башкортів. Але їх насправді набагато більше. І у подальших випусках громадянської оборони ми обов'язково познайомимо з ними. А поки не забуваємо донатити і допомагати ЗСУ. Оскільки зараз переважно від них залежить свобода не лише українців, але й багатьох інших жителів планети Земля. Лише той достоїн життя і свободи, хто кожен день за них йде на бой.